місяці жахливої та кровопролитної війни 24 лютого сусідня росія вчинила непоправну біду в україні Підло напавши і намагаючись окупувати її територію. Втім, мужня боротьба українського народу та збройних сил за свободу і право жити і нині вражає світ. Військові злочини расистів не піддаються людському розуму. Попри все, країна продовжує жити і вирішувати нагальні питання сьогодення та майбутнього. І все завдяки тим людям, хто закоханий і не уявляє життя без своєї батьківщини. Українці різного віку, професій, політичних поглядів об'єдналися. Щоб перемогти, нині до нас у студію завітав цікавий співбесідник: політик, громадський і державний діяч, меценат, народний депутат чотирьох скликань та доктор технічних наук Михайло Олександрович Поживанов. Вітаю вас, пана Михайла, в нашій студії. З вами дуже давно знайомі. Знаємо вас, знають вас Балтяни, жителі Балтського краю. Але у нас, як завжди, є дуже багато тем для бесід і актуальних тем. І сьогодні нині для всіх жителів України, для всіх українців, одна єдина головна тема це тема війни. Три місяці український народ, Збройні Сили України, ведуть героїчну боротьбу проти російської окупаційної навали. Ви, як політик, державний діяч, громадський діяч, меценат. Як вважаєте ваша позиція і ваша думка? Які найреалістичніші перспективи нині для українців вимальовуються наразі? Доброго дня вам, доброго дня всім, хто дивиться нас. Насправді Балчина це вже таке. Майже рідне містечко, і ну я іноді заїжджав, але в студії дійсно вже кілька років я у вас не був. Я вдячний за запрошення. Зараз заїхав ну, поспілкуватися тут з друзями, бо останнім часом дуже багато буваю на Одещині, в місті Одеса. Тут ну, різні справи, скажімо, і волонтерські, і гуманітарні, і партійна діяльність. І певною мірою бізнесової справи, воно все сьогодні об'єдналось. Найбільша наша біль це військові дії на нашій території. Коментувати щось, розповідати. Я думаю, що кожен кожний своєю родиною він відчув, що реально відбувається для мене, як людини, котра в свій час працювала там мар'юпольським міським головою. Дивитися, все те, що сталося сьогодні з містом Маріуполем, це не просто біль. Це ну, реально в нормальному розсудці, уявити собі, важко, що воно таке може бути. Десь там на початку квітня я мав можливість на запрошення міського голови Бучі Толі Федорука. Був ще місто було не відкрите, але ну, з. Певними там, групою наших громадських діячів, ми поїхали передивилися. Я вам скажу, що жодне фото не передасть того, що я зміг побачити там. Це, ну, це не просто підлость, це. Я навіть не уявляю, мені не хочеться повторювати ті матірні слова, котрі дуже часто на цю тему використовують. І мені це. Не Трошки їй не подобається в той лексиці це казати, але знайти навіть якийсь синонім, це дуже і дуже важко. І е, коли ви говорите сьогодні про варіанти, я реально розумію, що без е, західної допомоги, без Європейського Союзу, без Сполучених Штатів, без Великої Британії, та в цілому всього світу е, досягнути перемоги дуже важко. Росія підло. Е, Почала наступну з усіх боків, додалась Білорусія до цього, і давайте про це теж щиро казати: бо ніколи би ні Житомирщини, ні Чернігівщини, ні Сумщини без вторгнення з території Білорусі не було, і чим би вони там їх керівники не прикривалися, але це підлість просто вищого гатунку. Добре, що сьогодні півночі країни звільнена, але останні ракетні удари, те, що відбулося по учбовому центру військовому Дісна на Чернігівщині, коли біля сотні наших хлопців загинуло. Ну я ще раз кажу: це, це важко от про такі речі казати. Але я думаю, як кожен українець, я вірю в нашу перемогу. Ми реально дали достойний відпір. Сьогодні воно все перейшло трошки в іншу фазу. Да? Нема такого навала ні з одного, ні з другого боку. Вона більш перейшла така крок вперед, два кроки назад. Прикро, що крок за кроком все ж таки захоплена територія збільшується. Позиція вищого керівництва, ну я на сьогоднішній день по більшості, я думаю, що навіть якщо у нас є хоча б маленькі зауваження, ми мусимо про це сьогодні мовчати і один одного підтримувати, сваритися будемо, коли перемога буде. Тому я максимально намагаюся підтримати всі гілки влади. Котре Працюють іноді. Ну я без цього не вже не був би Михайло поживанов. Якщо б там свої дві копійки кудись не вставляв, я там випускаю блоги. То в газеті День періодично, то на сайті «Левий берег» Я веду два блоги, ну і там я іноді закидаю. Ну, не то що зауваження, а щоб Конструктивну я… Конструктивну критику, можливо, навіть це не критика. Я Підкреслюю ті чи інші питання, на котрі, мені здається, уряд там вище керівництво країни потрібно звернути увагу. Це навіть не критика. Бо от на сьогоднішній день, коли Ну, абсолютно правильне рішення було по податковій, скажем, системі. Там в перші дні, ну не вперше, а вже в перші дні війни, скажем так, да, наприкінці лютого прийняті були там зміни до податкового законодавства про перевірки і решта. Да? Президент з гарним виступом, 15 березня, про це все розповідає, Що воно запрацювало, Що ми сьогодні просимо бізнес там, хто має можливість переїхати в інші регіони, але починати сплачувати, не можете платити ПДВ, переходити чи там податок на прибуток, переходити на 2% відсотки за і так далі. Ми це все По можливості платі, так, так щоб воно. Було бо ми всі реально розуміємо, що від цих податків залежить і наша армія, по великому рахунку, вся бюджетна сфера, і це все наша життєдіяльність кожного з нас від маленької дитинки до вже дорослого, скажімо, там, похилого віку людей, і не дай Боже хтось ще і з вадами, там як ми кажемо, інвалідами і так далі. І так далі. Тому це все розуміємо. А наприкінці квітня вдруг голова комітету Гетманців виходить з іншими пропозиціями, хоче це все скасувати, навіть збільшити певні податки. В країні коли там 6 мільйонів виїхало, ну кажуть, два повернулося, але мінімум 4 мільйони людей вже за межами країни, і ну, мінімум половина з них роботоспособні, Якщо внутрішнє переселення вже кажуть, що до 10-11 мільйонів всередині країни, то треба реально розуміти, що це все впливає і на ринок праці, і на валовий внутрішній продукт, і на роботу. А це за собою тягне все. Це і заробітна плата той чи іншої людини. Потім наповнення місцевого бюджету той чи іншої громади, і багато-багато таких речей. І в цій ситуації, ну я розписав там, що я би бачив, як треба було робити. Добре, що на деякі відгуки, скажімо, Верховна Рада не пішла і наприкінці квітня, не поміняла всі ці речі. Вони взяли на більш детальну проробку, і от таким чином ми теж допомагаємо. Ну скажімо, впливаємо на ті чи інші рішення. Я сподіваюся, що воно. Ну, дозволить і окремої громаді, і окремої людині, і окремому бізнесмену потім ну, отримати щось трошки краще, ніж воно було, скажімо, на сьогодні. Останнім часом я дуже багато займаюся певною гуманітарною діяльністю, там, волонтерською діяльністю, і ми зараз от працюємо з Олегом Радковським, там, Сергієм Мітрофанським, Барським Олександром. Ну, і що там можна десятки прізвищ хлопців назвати, хто в Батьківщині працював. І я прийшов до них, тому що ну, з одного боку, я їх знаю дуже добре, бо я сам в свій час був народним депутатом України від блоку тоді Юлії Тимошенко. І я сьогодні розумію, що коли ти щось от в цьому напрямку навіть волонтерському робиш, то повинна бути структура. І от на базі партійної структури ми сьогодні працюємо, передаємо, отримуємо там гуманітарну допомогу, передаємо її і нашим Збройним силам України, передаємо людям переселенцям. Тим, хто сьогодні потребує той чи іншої допомоги, і тому я от, ну, почав співпрацювати іменно з партійною структурою, от щиро, сьогодні там хтось закидав, що воно на часі, не на часі, на часі, коли ти робиш ці речі, ми відкинули всі думки там про ті чи інші вибори, хто де на якому місці. Навіть тут, я коли приїхав, да на Балше мені задають, ну а як от ти там, з такими регаліями. там, був міським головою, був замом мера Києва, замміністра економіки. І ти от просто з хлопцями тут працює. Я говорю, да, працюю, тому що це механізм для того, щоб дойти до той чи іншої родини. Це команда злагоджена. Абсолютно. І е, тому мені навіть це допомагає. А регалії, там, зв'язки, вони сьогодні нікому не потрібні на тих погонах. І я переконаний, що от разом ми зможемо зробити нормальну річ. Задав питання тому, Радковському Олегу, кажу, Олеже, ну ти голова обласної партійної організації, і сьогодні перший заступник голови обласної ради, тобто ну, ти представлений реально во владі. Чому нема реально нормального хаба гуманітарного на Одещині? Чому сьогодні гуманітарку забирають або з території Румунії, або найближчий це Вінніця? Да? Чому в Вінницю візуть, в Одесу ні? Хто чого лякається, що ми не можемо знайти складські приміщення, ми не можемо забезпечити волонтерами. І ми зараз розпочали цю роботу. Ми зустрілись з головою обласної ради, зустрілись з керівниками військової адміністрації. Ми домовились, навіть знайшли серед партійців, хто мав приміщення складські. Вже в місті Одеса домовляємося, і е, я думаю, що протягом двох тижнів ми відкроємо великий хаб, де ми зможемо роздавати гуманітарку і ті, хто приїхали, і все, що потребують, скажімо, наші збройні сіли. Е, я вчора мав зустріч з командуючим військово-морськими сілами України, контрадміралом Ніж Папою. Ми обговорили теж наше спільне питання: чи ми можемо допомогти? Останнім часом я дуже багато часу приділяв місту Маріуполю, де був в свій час Маріупольським міським головою. Але я навіть слів не знаходжу, що сказати. От, навіть ті речі, коли ти відкривав їх як міський голова, ти працював над розбудовою міста, там я згадую галерею я Івановича Куїнж, Маріупольський Краєведський музей, храм світового архістратіга Михайла станцію переливання крові, якісь інфраструктурні проєкти. І коли ти сьогодні бачиш на фото руїни, руїни на цих містах, ну я не знаю. От, от, кому там півхрама заважало, да, в нього потрапили якісь там постріли, ракети, кому інфраструктурні об'єкти, кому там торгівельні центри, готелі, житло людей, кому воно все це заважало, і от до такого стану це довести, і е, це жах. Тому, ну, скажімо, певною мірою, щоб. Перейти від цього, да я от на цьому напрямку без моря вже жити не можу, і за от останнім часом пов'язую своє майбутнє, скажем теж, пане Михайле, ви як ніхто пов'язаний з Маріуполем з долею Маріуполя. Як ви вважаєте на вашу думку, чому ця трагедія взагалі сталася? Звісно, однозначно, що російсько-українська війна увійде в світову історію як одна з найкривавіших воєн. Нині вже більше 20 тисяч мирних жителів Маріуполя загинули. Чому ця трагедія в 21 столітті взагалі трапилась? Як вважаєте? Я не намагаюсь бути об'єктивним відверто, бо я всіх обставин всього не розумію. Так? Сьогодні я бачу ну, певні приклади. От в 100 кілометрах від Маріуполя знаходиться інший порт на Азовщині, Бердянськ. В Бердянськ загарбники зайшли фактично без жодного пострілу. Фактично нічого там не зруйновано. Повністю сьогодні там працює їх адміністрація. Люди в шоці від того, що там відбувається, ці фільтраційні лагеря в Бердянську Сьогодні, ну я думаю, що мінімум 20-25 тисяч переселенців з Маріуполя, бо люди виїхали з ну, бажанням далі їхати на Запоріжжя, але на, не змогли. Так, вони закрили зараз. І всі гуртожитки, всі там, ну, більшість баз відпочинку, вони забіти цими людьми. Дуже добре, що їх туди пустіли. Пустили там, по більшості на безоплатній основі. Так, це не то, що на Західній Україні, коли виїжджали родинами, знімали там будинки, квартири і платили там все воно більш-менш там живе. А тут просто пускали, і це як гуманітарка, вона була. І люди кожного дня чекають. Буде зелений коридор, ні буде. Вони хто має можливість заїхати на це кольцо Бірдянське, де забирали автобуси, їх нема. Їх ну, рахуйте десь 8 чи 9 травня вже жодного нема. А Маріуполь зруйнований повністю. Щент? Суб'єктивно, я іноді думаю, що це помста певна тих росіян, хто в 2014 році захоплював Маріуполь. Бо треба пам'ятати, що він був захоплений. Треба пам'ятати, що тоді, 13 чи 14 травня 2014 року, відбувся референдум псевдо, псевдо референдум, підкреслим це так. І в той час міський голова пан Хатлубєй і два директора великих металургійних комбінатів підписали певно. Угоду про взаєморозуміння з цими сепаратистами, так званими ДНР і все решта. Да? І завдяки тільки Збройним силам України, ну нашим теробороні як він тоді починався, волонтерський цей рух полк Азов, наприкінці червня може, Ну вони звільнили Маріуполь. І, можливо, це лишилось. Там і це, от як помста вам, що ви от повернулись в Україну і не визнали наш псевдореферендум. Да, можливо. Це здогадки. Я просто сам собі хочу, ну, хочу логічну відповідь знайти, чому, чому сьогодні. Раддом номер 2 зруйнований, лікарня номер чотири зруйнована. Чому всі культурні заклади зруйновані? Чому Приазовський державний технічний університет зруйнований? Чому, скажімо, ну у мене там родичі э, лишались, скажімо, мій троюродний брат втратив три квартири? От де мать його жила, де він жил, де сестра жила. Всі три будинки, всі три квартири зруйновані. Він сьогодні в Бердянську э, знаходиться, не може виїхати оттуда. Чому іншого там двоюродного брата вивезли на територію ДНР? Він не розуміє, він вже ну, пенсійного віку, йому практично 70 років буде, от, за кілька днів. І він взагалі не розуміє, що трапилось. Да, от, він лишився без машини, без будинку, без всього. Тобто, це речі, на котре от, ну, нормальну якусь відповідь знайти неможливо, кому ці люди заважали. І от за це, ну це не просто там міжнародні суди да, про військові злочини. Я думаю, що тут жодними грошами це не може навіть агресор відкупитися. Це справи, котрі, ну просто все світове товариство повинно довести до кінця, і хто давав накази, хто виконував ці злочинні накази, хто руйнував все це і хто навіть е, не робив, бо є діяльність злочинна а є злочинна бездіяльність. Я не в прив'язці, скажімо, до от теми Маріуполя, але ми вчора от мали розмову в Одесі. Я з керівниками органів місцевого самоврядування і військової там районної адміністрації одеської з Юрою Круком ми зустрічалися розмовляли. І на прикладі тих чи інших громад, селищ, сіл, міст. Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Ну ми іноді ж читаємо ми ж всі в цих телеграмах, там всіх, всі новини перечитуємо і десь читаємо, що когось за колаборантство там Служба безпеки України притягнула, там Нацполіція когось притягнула. То я вам скажу, що найбільш руйневні дії відбувались і в тих містах, де керівництво міста Симола, Селище не просто ставало колаборантом, а злікалась і збіжала. Бо капітан корабля тонущого, да, ми пам'ятаємо це, останнім мусить покидати корабель. А коли е, капітан один з перших покинув, а потім, виявляється, невеличка аварія, е, котру можна було там з'єднати два дрота, і місто було би, чи там селище було б із електрикою, із опаленням, і чимось. Вдруг, виявляється, його нема. А комунальні служби подивились, що нема голови, а ми чим гірше, і їх теж нема. Тому оці речі, незважаючи на все, влада, ну, якщо ти вже пішов до влади, то ти мусиш до останнього це пройти цей крок. Це вже ну, твоє просто зобов'язання. Ти шов ти обіцяв людям, і ти мусиш це все зробити. Тому у нас. В країні от деякі місця, де трапились трагедії, да? але, скажімо, це не пов'язано з ну, тою атакою, що було на да? на Ірпень, Буча. Там інша трагедія. Що? А от на Сумщині кілька населених пунктів трапилось те, що я казав. Я переконаний, що Ну, тут важко оцінку давати. Да? Ми самі не знаємо, коли в твій будинок буде щось потрапляти, і там якісь обставини, як би ти сам себе поводив. Тому я сьогодні і жодного прізвища не хочу називати. Да? Розберуться всі Потім, чому так трапилось, але це звернення і розуміння всіх тих, хто сьогодні простує на відповідальних посадах в органах влади. В комунальних підприємствах, в ті, хто робить з жизні забезпечення людей, вони мусять розуміти, що від їх роботи залежить життя кожної простої, нормальної людини, котра сама нічого зробити не може. Тому от, от такі питання є, виникають. Я десь, ну де можу, я допомагаю, розповідаю, як правильно було би, на мій погляд, це все робити. Видно, що окупант, російський окупант, підли і не цей він хоче і планує не тільки знищити економіку України, міста українські села. Він хоче і бажає, і марить тим, аби знищити все українство, україну як націю і українську, звісно ж, культуру. Освіту, медицину, всі цінності, які наживалися століттями в Україні, вони всі знищуються. Як вважаєте, як з цим бути? Як відновити українство, як відновити українську культуру, українську освіту і всі цінності, які зараз нині щодня знищуються? Ви абсолютно вірно ставите це питання. Я, наприклад, от там, Маріуполя почав вам. Розповідати про картину галерею Архіпа Івановича Куінжи, в котрій зберігались оригінали робіт Архіпа Івановича Куінжи, роботи Івана Івазовського, ще там великих митців того часу. Все, що відбулося там Маріупольським краєвечським музеєм, все, що було на Київщині з музеєм Марії Примаченка. Да, ми ж э, чули всі так, ці звісно. речі, все, що пам'ятки э, наші казацьке і там української слави на Чернігівщині, Сумщині, коли це все ну, наша історія руйнувалася, коли вони знищують наші э, українські книги, і історію, навіть. Э, Учебники української мови, літератури історії на захоплених територіях, вони просто, ну, як гітлеровці в свій час це знищують, спалюють і все. Абсолютно правильно ставите питання. Не буду оригінальним. Я повторюю слова Уінстона Черчилля: якщо ми не будемо дбати про культуру, освіту там, медицину, то Навіщо тоді ця війна За з за що ми боремося? Це наша історія, це наші і з-за цього наші хлопці гинуть. І за цього все, все відбувається. Бо це те, що ти з молоком матір впітав. Да? Як я пам'ятаю, коли я працював в Київській міській державної адміністрації у Олександра Олександровича Мельченка, у нього ну, любимо таке речення було: там закопана моя поповіна. От він казав, от, от таке, от я, я перший раз від нього почув, так от ну, щось. Земля предків. Да, що там закопана моя пуповина. то от заради цього все це і робиться, що б ти не хотів, які б там ані цінності, ті чи інші, не були, в першу чергу це своє. І тому ми мусимо про це дбати. І я переконаний, що ми мусимо, як в свій час ми виграли там по Скіфському золоту, всі суди там в Амстердамі ми його... Повинні просто повернути до себе, так і інші цінності, котрі вони сьогодні там тащать собі стиральні машини, холодильники, але і цінності з запасників наших музеїв на захоплених територіях вони забирають і вивозять в Російську Федерацію. Тому ми мусимо і над цим дбати, ну це як на майбутнє, щоб це все повертати, щоб воно було обов'язково, бо без цього не буде майбутнього України. Ми сподіваємося, що всі воєнні злочини рано чи пізно будуть зважені, розкриті Абсолютно. і, звісно ж, покарані. Ну так же, як я можу, от питання підняти ще, да? ми, ми це теж, скажемо, обговорювали в Одещині. Гуманітарки сьогодні з різних боків йде дуже багато. І іноді, коли ти бачиш, що ну, з той же Румунії завозилась фура з певними консервами, да, їх розповіда... ну, роздавали там, е через волонтерські організації, що... а потім ти заїжджаєш в якусь крамницю і... На і бачиш на полицях ці консерви, е ну, у мене виникає питання, ну, хлопці. Ну, не для цього весь світ збирався, ми ж мусимо дати тим людям, кому його привезли. Його привезли безоплатно. Тому от не грайтесь з такими речами. Ну, шкода, але це є. Наша загальна спільна відповідальність вона повинна бути. І е, якщо ми всі це будемо розуміти і працювати, от, ну, як єдина. Нація, єдина команда, єдине все ми звичайно переможемо. І я переконаний, що так і буде. І оптимізму в мене більше, ніж песимізму. Більше 40% населення України втратило роботу. Ситуація дуже печальна і дуже складна, тому що люди фактично опинилися за межею бідності. А навіть ті люди, хто живе в таких тильних регіонах, де немає зараз активних бойових дій, все ж таки і мають місце роботи, все ж таки не мають зарплати. Бюджет річ обмежена. Як вважаєте, чи можна якось врятуватися українцям? Не буду критикувати в черговий раз там дії уряду чи Національного банку, але. Проблеми я реально бачу, я їх озвучую, для того, щоб люди, хто має вплив на прийняття рішень сьогодні, да, вони почули, що така проблема є, і задумались, як її можна вирішити. Якщо ми говоримо про великі міста і великі виробництва, мушу констатувати, що агресор, Російська Федерація своїми ракетними авіаударами е, намагається зруйнувати всю нашу індустрію. Якщо повертатись там до території нашої Луганської, Донецької області, це, це зруйноване все. І металургійна промисловість, транспортна інфраструктура, вся логістика, все. Все, що стосується там, ну все, що відбувається, Запорізька область, Херсонська область. Да, ми бачили, як вони навіть елеватори вивозили десятки тисяч тонн зерна, сімочки і все візли в Крим, грузили на свої суда і продавали. Абсолютно, не компенсує людям, хто виробляв, хто тримав всі ці речі. Вони крали просто. Абсолютно. І е, далі виходить теж цікава ситуація. Вся транспортна і логістична інфраструктура, ну, сьогодні Чорне море заблоковано. І Одеса, і Южний, і Чорноморськ, і реально все, що відбувається, там Ріні трохи працюють, але щоб вигрузити машину, скажімо, з зерном, хто там на баржі хоче по Дунаю, хоча б там в Румынію кудись віддавати, е, водії стоять 2-3 тижні, щоб вигрузитися. І це при Тої відсутності пального при тих ценах, це абсолютно ненормальна ситуація. І от, скажімо, ну, тут Балщина. Да? Я ну, проблеми знаю, трохи так з людьми ж розмовляю. Да, десь хтось зберіг урожай, він є. Вони його тримали для того, щоб нормально там посівну, щоб ну, певний запас був. Сьогодні логістично ти його нікуди не продаш. Сьогодні курс, якщо ми говоримо там долара фіксований. А ціни скакнули, ну той же бензин там з 30 чи дізелька, да, більше тут дизель потріб. З 30 вже під 60, і то ти його не знаєш, де його в тих обсягах і по 60 набрати, коли він вже потрібен. А коли ти отримуєш валюту, ти її мусиш продати по 29-25, щоб обігових грошей мати. Це все потребує реального вирішення. І це в кожному напрямку. Я кажу, це. Промисловість, це агросектор, це переробна, це послуги, торговля, це, це все разом, от в кожній, воно мусить окремо. І тут, ну я переконаний, що і Міністерство економіки, я просто розумію, ці речі, як свій час майже два з половиною роки працював заступником міністра економіки, тому всі баланси торговельні. І як воно повинно бути, я розумію, тому я підказую і ну, кажу, що звертайте от на такі речі увагу. Тому що від цього залежить не тільки податки, не тільки заробітна плата. Ну це виживання в цілому фактично вже ні якоїсь там невеличкої групи, навіть не тих 20%, Да? Це виживання в цілому всієї. Країну. Тому ці речі, звичайно, треба робити, на тих, треба звертати увагу. Але більшість, хто міг би допомогти з логістикою, там, невеличкими партіями, продавати те зерно, ту же сімачку, ту же кукурузу. А пару місяців новий врожай буде. А його треба десь знову зберігати, десь його треба збирати і кудись віддавати. Тому це питання, воно ну, в великому комплексі повинно вирішуватися. Все, що стосується фінансової допомоги, ну слів дуже багато. І від міжнародних фінансових організацій, від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів. Навіть ми бачили, як там граціозно Байден підписував цей закон про виділення 40 мільярдів доларів нам на допомогу. Ні, всі вони йдуть, звичайно, на економіку, там теж є і чи на допомогу військову, там різні є аспекти, вони повинні бути. Євросоюз в цій ситуації в кілька разів менше надав допомоги. Я думаю, що вони могли б дорівнятися до Сполучених Штатів і теж надавати цю допомогу. Я дуже очікую санкцій, бо сьогодні все, що зробилось, буквально теж кілька днів. Ну, я думаю, що у кого там друзі є, хто різними шляхами десь там знаходиться. Мені одна людина розповідала, що через Грузію, така кількість фуриде з товаром в сторону Російської Федерації, що тут воно нібито заблоковано, нібито Євросоюз нет, а коридор через Турцію, Грузію, сьогодні на Російську Федерацію воно все йде під виглядом вже інших поставщиків тої продукції. Тобто, от на це, я розумію, що від нас це не залежить. Да? І тут, ну, коли я наголошую ці речі, це питання до наших партньорів, це питання, котре ми мусимо ставити перед ними: що один одного не треба обманувати. Що реально ми сьогодні, от, той заслон, от той навали рашистська на Європу. На демократичні цінності, І е, е, от е, тут треба працювати. І те, що останнім часом е, починають лунати е, слова там, ну, великих колишніх, слава Богу, високопосадовців, там, чи зі Сполучених Штатів, чи з Європейських тих чи інших країн, що «Ой, сідайте, домовляйтесь, все кидайте, повертайтесь, вон, типу що захопили, хай у них вже лишається. Тоді в мене виникають питання: а от ті хлопці, дівчата, що загинули, а ті мірні жителі, що загинули, а те, що зруйновано тоді ціна цього, хто це робив? Я думаю, що суспільство цього не сприйме. Не сприйме, не пробачить і не дозволить. Абсолютно. Тому о, от я би такі от речі і відкидав: ми мусимо знаходити механізми, як врятувати і економіку, і кожну людину. Але й зробити свою військову справу і перемогти. Ну в цьому контексті, звісно, що Росія ницо і підло щоденно бомбардує українські міста і селища, вщент руйнуючи інфраструктуру, пане Михайло. Як вважаєте, чи може нині після закінчення війни, звісно, Україна сподіватися на якісь виплати репарації для відшкодування, відновлення української інфраструктури, чи це просто рожева мрія? Я хотів би, щоб це не була рожева мрія. І я думаю, що не тільки я б це е, хотів, мільйони українців втратили ну, саме е, головне своє житло це перше. Е, сотні тисяч малих підприємців по всій країні. Втратили свої малі підприємства. Це і маленька торговельна точка, це і перукарня, це і той чи кав там кав'ярня, салончик, ресторанчик, торгівельний якийсь там майданчик. Вони втратили ці речі і вони мусять отримати. Відшкодування. Я реально розумію, що ні Україна, ні бюджет України цього зробити не зможуть, бо це вже, скоріш за все, ну я про мільйони взагалі мовчу. Це може і мільярдами це не буде. А далі пішов середній бізнес, а далі пішов великий бізнес. Ну, скажімо, зруйнований той чи інший нафтопереробний. Да, ну ми ж реально розуміємо, в чому наша проблема, бо ракетні удари про Кремінчувському ніфтопереробному заводу призвели до того, що він сьогодні не працює, і сьогодні він не є постачальником продуктів, ну, продуктів нафтопереробки. Я вже не кажу про металургійне підприємство там Маріуполя. Я не кажу все, що сьогодні з верфями в Миколаєві. Там інфраструктурою, інфраструктури, еліваторами, ну, ну, ну технікою, звичайним е, рухомим станом там, чи великих наших державних підприємств, чи навіть приватних компаній. Воно все зруйновано, воно все повинно знайти механізми відшкодування. Коли фашистська Германія програла і підписала акт капітуляції. То в межах акта капітуляції можна було державам забирати, да? тоді ніхто Радянський Союз забрав, там певні території хтось забирав. В сьогоднішній ситуації те, на що нас підштовхує світ, і е, що ви сядьте домовтесь, то в цій домовленості я не думаю, що та сторона визнає якісь там виплати. А реального механізму судових рішень отримання боргу навіть через європейську чи світову судову систему, але ми з вами реально розуміємо, ну, Ахметов, можливо, це зможе зробити. Я буквально там вчора, здається, прочитав інформацію, що він заявив, ну, група його компанії, що вони за металургійні заводи там 20 чи 25 мільярдів доларів вже. Рахують, і будуть подавати в світові суди для того, щоб це відсудити. Але я реально розумію, що якийсь хлопець там з Бердянська, Мелітополя, Херсона, Нової Каховки чи там Розовки, чи того ж Маріуполя скоріш за все, він до тих європейських судов йому буде дуже важко дойти. І в цій ситуації повинна, я розумію, допомагати держава. І держава повинна розробити більш-менш облегшені механізми для того, щоб ці люди могли звернутися. І я вже ще раз повторюсь: я мовчу про житло. Бо житло це те, що. Ну і пенсіонери втратили, і звичайні там люди десь втратили це механізм, як його повернути, як це зробити, хто це побудує. Ви знаєте, от ну, шикарний виступ нашого прем'єр-міністра в Давосі був, да, коли він Мрію сказав, що. Ми просимо кожну країну, кожне там велике місто взяти шефство над тим чи іншим регіоном і повністю відбудовувати, робити там якісь шикарне. Ну, я людина, яка багато їздить по світу і в тому числі по Європі, то я вам скажу, що не всі села, не всі питання в Словаччині чи в Чехії, в Угорщині чи в Румунії. Де і в той же Німеччині стовідсотково вирішене на сьогодні, щоб казати, що вони не будуть робити для власних мешканців, а приїдуть і будуть робити країну мрії тут на території України. Ну це бажання, це красиві слова для нас більше, да? чи звернення до них, але хоча б щось поновити. Я е, один приклад дуже часто. Ну, Знайомим навожу, коли мені там задають питання, а от відбудують там той же Маріуполь, коли ми повернемо. Ну, так трапилося, що я перший раз в Білград, столицю Сербії, потрапив у 2010 році. І коли на вулиці князя Міхая, ну, я крещатик в Києві, да, я побачив зруйновані будинки. Я побачив стан тих торгівельних центрів чи там будинків зруйнованих, да? а реальне бомбування Білграда відбувалося в 98-му році. А я в 10-му, тобто 12 років з того часу пройшло. І я побачив, що воно стоїть зруйновано. Тобто європейська країна, котрій дуже намагалася Російська Федерація допомагати, вони за 12 років. Нічого там не побудували. І перше, коли вони заявили про свій європейський шлях, Європа почала давати гроші наприкінці 13-14 року, оця відбудова почалася. Так, да, сьогодні вже в 22-му, ну я не був до з в -му, в му році був. Сьогодні вже да, центральна частина виглядає нормально. Але Но на це, пробачте, пройшло 23 роки. Щоб вона виглядала нормально. Тому обманувати себе, що хтось прийде і за тебе тут райське яке містечко побудують, не треба. Я ну, просто цього не хочу, і ми не мусимо думати, що якщо ми людям щось от таке розповідаємо, то вони такі дурні, що вони цього не розуміють. Да? Краще, як кажуть, там гірка правда і розуміти. Я от навіть коли ви питання про бізнес задали. Я вам скажу, що дуже хотілося би, щоб бізнес реально розумів умови навіть не тільки на воєнний стан, а що буде після воєнного стану. Маленький приклад. Там в Києві у мене є приміщення, ми його здаємо під ресторан. Сусідній ресторан відкрився. Працюють. Ну, я знаходжу тих, хто були вони нічого не платили оренди. Кажу, давайте відкроємося. Каже: нема персоналу. Каже: от, ну, шеф-повар, жінка була, вона уїхала з дитиною, знаходиться у Франції. Во Франції отримала на рік дозвіл на роботу і соціальну допомогу. На себе 380 евро, євро, на дитину 220 евро. євро. Враховуючи, що вона шеф-поваром була в какую-то кондитерську вона пішла працювати. їй старту дали 800 євро ну, з тим, що подивиться місяць-два, як буде. Вона не киянка, вона в Києві знімала квартиру. От ми їй там зателефонували: Віра, ти готова там повернутися? Каже, а що ви мені заплатите? 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день. І я мушу в Києві знову шукати квартиру, все. Я сьогодні маю житло. Ребенок пішов в школу, його забрали, і я маю тих гроші. Ну, вона розповіла, які мені вже сенсу повертатися в країну немає. І я реально розумію, що з тих 4 мільйонів виїхавших, ті, хто знайдуть роботу, ті, хто працевлаштуються там, скоріш за все, це вже... Для країни потеряні люди. Якщо тут наш уряд, наше вище керівництво не зробить такі умови, щоб людям було цікаво повернутися сюди і розпочинати бізнес знову тут. Тому оце питання і громадськості, і політиків, і керівництва держави, щоб спільно знайти ті механізми. Да, це ж баланс. Ми реально розуміємо. Міністр фінансів Фаріот, мені треба грошей в бюджет. Бо в мене вчителі, лікарі, армія і все. Бізнес каже, а що мені працювати на збиток, я ж не буду працювати. Да, я мушу хоч якусь вигоду від своєї праці отримати. Мені свою родину треба утримувати, мені треба людей, хто працює, утримати. І от той баланс його треба знайти, щоб обидві сторони реально розуміли, що це шлях для ну, нормальної розбудови потім суспільства після війни. І це завдання. Ну в цілому, суспільства, але саме велика відповідальність, звичайно, на владі сьогоднішній. дуже багато проблем і перспективи дійсно не райдужні поки що, але все можливо. І збройні сили України щоденно демонструють героїчні просто приклади мужності, витримки, виваженості. Остерігаємо за вашою роботою, за вашими світлинами, за вашими публікаціями у соціальних мережах. Ви дійсно багато чого зробили для наших військових, як і багато сотні українців, наших земляків роблять щоденно для українських військових. Бачимо, що ви із колегами і співробітниками допомагаєте армії. Що конкретно вже встигли зробити? Я скажу, ну от наші хлопці буквально вчора ці станції в Миколаєві відвезли, тот же Саша Барський, да? ну, переносний заряджальний ці станції, бо іноді в тих містах, містечках чи в розташуванні військ, немає електроенергії. Да? Ці пересувні станції, електропостачання ми передали туди. Якщо казати не тільки про Збройні Сили, ну, я особисто звертався до своїх друзів в Австрії і кілька санітарних машин було передано, і ми передали Ахмадіту, передали в ряд обласних лікарень по країні. ліки. Те ж саме ми кілька Грузів з Австрії, Угорщини, ну там, де були друзі, з ким я міг нормально спілкуватися, на десятки тисяч доларів було передано, і я сподіваюся, що це теж допомогло людям. Крім того, ну, я про це навіть ніде особливо і не кажу, але не хочу. Так повинно бути у всіх, да? ну, от, мій молодший син він сьогодні в Збройних силах України. Він на гарячих точках. І повірте, що вдома, коли от там з дружиною починаєш, ну, а ти при таких этих, знайомствах, все, ти не міг сину материнське, а не дай Боже, а коли ж там проходить, що 2-3 дні він ще не телефонує, то у них. Телефони сели, то насправді там бойові дії, ті чи інші йдуть, і ті умови, в котрих все знаходиться, бо в тих бліндажах, в котрих вони самі ці окопи вирили, вони там і ночують, і все відбувається. І та стрільба, і коли ну там, розповідають, що когось хлопців от привезли його вже двохсотим нема, а хтось поранений. Ну, Це не додає оптимізму, да? але це є і це. В кожній країні, ну, я реально розумію, ті, хто дбає за країну, воно так повинно бути. І навіть коли він мені сказав, що я хочу от іти, да, що от, ну, там, воєнкомат, все, я сказав, це твій вибір. Це класно, що ти йдеш, бо якщо кожен так не буде робити, то тоді, а хто? З Марса до нас ніхто не прилітить, з Європи, ну, крім там за гроші чи якісь там. Люди, кому сподобаються от такий екстрим, можливо, хтось може приїхати. А загальна маса Збройних сил України це якраз наші сини. Але ми переможемо. Ми переможемо. Ні, тут я оптимізм, воно просто, ну просто таку от ноту я затронув, на самому навіть десь хвилюючи ці всі моменти. Ну, я переконаний, що все одно ця техніка, котра повинна прийти, хлопці вже, я просто знаю, що багато навчаються на роботі з цією технікою, це теж складна техніка, да? це не те, що було. Тому тут перевчитися все. Але коли от воно буде, і коли ми зможемо дати, скажімо, ну, скажімо, якщо ми говоримо про Одещину, то щоб жоден корабель російський з цими ракетами крилатими навіть і не думав кудись підходити. А вони ж сьогодні, коли виходять в акваторію, їм вистачає той дальності, щоб будь-яку точку на мапі України досягнути не тільки Одеса. Да? Тут розмова йде про всю країну, і от тому от такі речі вони дійсно повинні бути. І коли воно буде, ну тоді крок за кроком ми наближимося до нашої перемоги. А в нього я просто вірю, бо без цього тоді навіщо? Навіщо все? Якщо не буде твоєї батьківщини, то це неправильно. правильно, пане Михайло, дуже вдячна вам за сьогоднішню розмову і за цю зустріч, незважаючи на те, що дійсно дуже багато проблем, але моє серце сповнилось надії і вірою, що все ж таки. Ми переможемо. Україна переможе, бо за нами правда, бо за нами Бог. Дякую вам. Бажаю вам всіляких гараздів, сили, здоров'я, у всіх ваших починаннях, задумах, тому що ви дійсно займаєтесь потрібною і дуже актуальною справою. Дякую вам. Дякую всіх, хто дивився. Думаю, що ми вам не наскучили, Якісь речі ми сказали, ті, що вам були цікаві. Я теж вам всім бажаю, всіх, хто дивився наш. Ефір всього самого самого найкращого. Знаєте, колись моя бабуся в кожному тості, чи коли ми там збирались, вона нам всім бажала мирного неба. А воно так як сприйнімалось, що ну ну що ти от, ну воно і так мирне. Да? А сьогодні ти всю велич цих слів реально розумієш, тому всім нам мирного неба. Я вірю в нашу перевагу, Слава Україні! Всього нам всім найкращого.